номер 12 Вікторія Ліки Лента, номер 15 Діана Васюк, номер 5 Софія Кашинська, номер 21 Тетяна Михайлюк, номер 3 Марія Амонова, номер 10 Світлана Гальдова, номер 8 Аліна Чергогорець, номер 6 Ксенія Бондарчук, номер 7 Валерія Бітненська, номер 24 Акса Карякіна, номер 2 Марія Антонюк, номер 1 Марія Бойко, тренер команди Людмила Федоренко. Команда Антонюк на 4, яка представляє Рівненську область. Номер 12 Любов Табачук. Номер 2 Олександра Саченко, номер 8 Валерія Наречка, номер 3 Марія Коза, номер 7 Марія Ковода, номер 11 Кристина Одарлинська, номер 6 Анастасія Терещина, номер 13 Анна Кирковець, номер 10 Анастасія Тимофійова. Головний тренер команди Юрій Басюк. Судді поля. Суддя першої категорії Олег Поліщук і суддя міжнародної категорії Валерій Васьков. Thank you.
Вона стисне коліна на номер 2, чоловіка відбиває на рівну зустрічі. Один Київ. Thank you.
та народна команда Рівненської області вирішила чути. Thank you.
Thank you.
Це було попередження, яке не мається команда робити. Yes.
до кінця першого подобання зустрічі залишилось мінімум 5-9 попереду команда Києва.
Let's see.
Thank you.
Thank you.
хвилини. 12 хвилин. Шановні громадяни, Thank you.
Любовь не почувствует, когда я говорю, что я говорю. Thank you.
закінчилася зустріч чемпіонату України за голову середовища 2002-2003 року. Я хочу вам